Салям алейкум, вітаю, це «Обличчя вільного Криму» і сьогоднішній мій гість – голова громадської спілки Інституту розвитку кримсько-татарської мови, журналіст Мустафа Аметов. Салям алейкум. Алейкум салям. Çok sağ olunuz, Mustafa Bey. Ви один з перших, хто в Криму на телеканалі АТР і Мейдан, радіо Мейдан, починали свою кар'єру. Про це ми трошечки більше поговоримо далі. А зараз хотілося б розпочати якраз з вашої спілки, з Інституту розвитку кримсько-татарської мови. Вона виникла, ця ідея, і, власне, організація всього цього процесу випала під час повномасштабного вторгнення. Чому з'явилась така ідея і чому ви вирішили от прямо зараз, чому це так актуально? Ми вже і до цього цікавилися саме розвитком нашої мови рідної, тим, як можна зробити так, щоб якомога більше людей користувалося в побуті, вміли читати саме рідною мовою, розмовляти, розуміти і використовувати її майже у всіх сферах життя. Тобто це була, я так скажу, одна із цілей, задач, саме коли ми працювали на радіо Мейдан і потім вже на телеканалі АТР. І всі, хто, починаючи з викладачів середніх школ, початкових школ, закінчуючи професорами нашими, журналістами, письменниками і так далі, вони всі, в них всіх одна ця ціль – оживити нашу мову, зробити так, щоб якомога більше, щоб народ спілкувався цією мовою, своєю рідною мовою, знав її, користувався і розвивав. І десь у минулому році ми з колегами, з однодумцями вирішили все ж таки це винести на вже трошки інший рівень, робити це більш-менш професійно, тобто заснувати якусь організацію, і вже за допомогою цієї організації, тобто робити якісь проекти. А які проекти ви вже втілили в життя і які плануєте зробити в рамках цього інституту? Я так скажу, ми ще тільки почали. Зараз працюємо над проектом разом з викладачами українських тут київських вишів і реалізовуємо проєкти разом з організацією «Освіторія», освітні відеоуроки, інтегрований курс кримськотатарської мови і літератури для 5-6 класів середньої школи. Але поки що цього немає, правда? Ні, він вже на фінальній стадії. Я сподіваюся, що найближчим часом все вже буде готове і доступно онлайн в інтернеті. Окрім того, ми допомагаємо у розробці правопису кримськотатарської мови. Робоча група з правопису була створена саме урядом українським на базі Державної служби з етнополітики і свободи совісті. Ми допомагаємо цій державній службі, а також Мінреінтеграції, налагоджуємо комунікації між нашими викладачами, фахівцями з кримськотатарської мови, а також державними органами для того, щоб вже розробити цей варіант, розробити робочий варіант правопису кримськотатарської мови і затвердити його вже в цьому році. У грудні ми провели також білінгвальні літературні читання, присвячені ювілею Адама Міцкевича і Шевкі Бекторе. І крім того, один раз провели такий собі speaking club, тобто розмовний клуб. Хочемо надалі також проводити, щоб була середовище для спілкування, для тих, хто може, хоче, щоб вони могли. Тому що, на жаль, в побуті станом на зараз ми більше користуємося або російською, або українською мовою. Дуже рідко такі виняткові випадки, коли людина принципово говорить тільки рідною мовою серед своїх, або використовує деякі слова, фрази або речення. Коли я приїхала в Київ, то домінуюча більшість українців, в моєму оточенні, і так я взагалі бачила, говорили російською мовою. Угу.
Коли, власне, в 2014 році був Майдан, мені там мої друзі деякі розказували, що до цього вони там були російськомовними. Потім якась частина перейшла на українську. Але їх все одно було не так багато. Повномасштабне вторгнення якось більше спонукало людей перейти масово на українську. Чому кримські татари масово не переходять на кримсько-татарську мову? Якщо ми кажемо про кримських татар, які проживають тут зараз на неокупованій частині України, тобто в Києві, нехай буде там, або в інших містах, або в селах і так далі, це одне питання. Коли ми кажемо про кримських татар, які проживають зараз на окупованій частині України, ми там можемо сказати, що це в Криму, або в Херсонській, Запорізькій областях. Це зовсім інше питання. Коли ми кажемо про нашу діаспору, стару діаспору, нову діаспору, яка там живе, нехай буде там в Туреччині, в Європі, в Штатах, в Канаді або в інших країнах, це зовсім інше питання. Тобто це треба розрізнювати, має бути диференціація, коли ми підходимо до цього питання. І якщо ми кажемо про кримських татар, які живуть на материковій частині України, підконтрольній, тоді, я не знаю, траплялися такі люди, які розмовляють, почали після початку вже повномасштабної війни, почали розмовляти тільки українською. Тобто вони не визнають російську, виправляють інших людей, може бути, або нікому нічого не кажуть, просто використовують в побуті українську мову. Це, я вважаю, таке принципове питання для кожної людини. Є люди, які не використовують, тобто далі продовжують користуватися російською, або там перемішують російську, там кримськотатарську, як у нас суржик, такий. Є люди, які як розмовляли кримськотатарською, так і далі розмовляють. Чому ми не переходимо на кримськотатарську мову у спілкуванні між собою, я не знаю. Проблем багато. Тобто одним реченням або дуже стисло, або просто дати відповідь на питання, чому ми не розмовляємо рідною мовою, я не можу. Це дуже комплексне питання, і там дуже буде велика комплексна відповідь на це. Ви розумієте, як можна зацікавити людей говорити рідною мовою? Певне розуміння є. Виходячи з мого особистого досвіду, певне розуміння є, і ми з однодумцями, з колегами в нашій організації зараз працюємо над тим, щоб відповідно до цього розробити якусь стратегію, а потім вже більш такі прикладні речі, які будуть тією базою, основою для розповсюдження і для того, щоб люди почали, для несення, тобто мови в маси. Чого, на ваш погляд, нам не вистачає для того, щоб ми більш глибше вивчали кримськотатарську мову? Це інституцій, це підручників, фахівців, можливо, етерів на телебаченні, там, Ютубі. Дуже велика, дуже глибока і комплексна проблема. Я вважаю, що починати треба з побуту. Тобто просте спілкування між людьми. Коли людина, наприклад, володіє достатньою кількістю слів, якихось фраз, якихось, я не знаю, конструкцій словникових, які б дозволяли людині у побуті, у простому житті, користуватися, і щоб це було достатньо для того, щоб не переходити на російську мову. Це база, основа. Оцієї основи наразі, на жаль, у нас майже нема. Тобто, якщо, наприклад, ви там поспілкуєтесь з людьми, які живуть, прості пересічні громадяни наші, співвітчизники, кримські татари, які там живуть у місті, вони там не письменники, не журналісти, вони там не викладачі, прості люди, які працюють, які не вивчали там середнє покоління або старшого віку люди, які не вивчали кримськотатарської мови в школі, які не читали книжок, наприклад, вони успадкували цю мову від своїх там бабусь, дідусей і користуються так, як знають. Або не користуються взагалі, тому що їй не вистачає для побутового користування, для користування у побуті. Я вважаю, що потрібно починати з цього.
Але не тільки з цього. Тобто через те, що це комплексна проблема, дуже глибока, тобто потрібно починати декілька процесів паралельно. До кожної відповідної там, вікової або соціальної групи потрібна своя якась тактика. Да? Реалізація саме тих проєктів, які спрямовані саме на те, щоб там ця категорія людей почала говорити. Вище, коли я вас представляла, можна було б ще додати, що письменник? Чи вважаєте Я не ви вважаю себе? Ні, взагалі, я не вважаю себе письменником. Ну, це таке, це... Я читала декілька ваших творів. Угу. Мені, правда, дуже подобається, це дуже чіпляє, скажімо так. Коли ви взагалі почали писати? Я почав писати... Ну, публіцистику я писав ще до окупації Криму. Трошки починав якісь статті, якісь есе. А саме художньою літературою я вже почав писати, ну, тобто перші спроби були в 16-му чи 15-16 році. В якому році перший інжир був? Перший інжир був, якщо я не помиляюся, або в 18-му, або в 19-му. І ви брали в ньому участь? Так, у першому кримському інжирі, який був організований Алімом Алієвим, який проходив в Кримському домі тут. Вони тоді анонсували. Ну, я вирішив щось написати, написав, направив, журі розглянуло, їм, я так думаю, що сподобалося. І, ну, раз ви перше місце зайняли. І в номінації «Проза кримськотатарської». Про що був цей твір? Назва твору «Кör зинданның кара диварлары». Ну, це таке оповідання, написане від першої особи, людина, яку спіймали там окупанти, посадили десь на підвал, і вона, ця людина, так би мовити, проживає все своє життя знову і дає йому оцінку, тобто переглядає всі свої погляди, да, в своє життя. Це так навіяно окупацією було? Окупацію, те, що там в Криму відбувалося і що відбувається зараз, арешти, коли людей викрадають, а потім знаходять вже мертвими, когось досі ще не знайшли. Це наші політв'язні, це прості люди, да, які ну, просто за свою, навіть, я б сказав, не тільки про українську, але й просто про кримськотатарську позицію, яку вони відкрито, да, висловлюють, вже підпадають під репресії. Тобто це допроси там в ФСБ, це якісь обшуки, це ще щось таке, ну, штрафи і так далі, так далі. Суди. Тема, яка не залишає байдужим. Ви і цього року берете участь в Кримському інжирі? У першому я брав участь, інші роки теж хотів, але ну, не було чим, да, брати участь, не було якогось оповідання, якогось, щоб можна було направити на розгляд журі. А в цьому році, да, я теж написав, буду подаватися, сподіваюся, зможу От, власне, виграти. І хотілося спитати у вас, а що вам дає участь в таких конкурсах? Які ви теми там підіймаєте? І, власне, що вас надихає на написання? Бо ви сказали перед цим, що ви і раніше хотіли взяти після першого інжиру участь, але просто не було з чим йти. Для будь-якої творчої особи, людини, да, фідбек від читачів, від глядачів, да, він дуже важливий. Щоб дійсно почуватися, відчувати, що те, що ти робиш, важливо, або для когось це важливо і має якусь цінність. І тому участь у подібних конкурсах, вона трошки додає, може бути, самовпевненості. Да? Коли ми кажемо про розвиток мови, це не просто говорити про розвиток, да, всім розповідати, а щось робити. І я хочу, ну, я не вважаю, що роблю якийсь вклад, але я хочу, щоб ці твори зробили якийсь вклад у розвиток мови. Якщо можна говорити про стиль, в якому стилі ви пишете? Бо і як у вас взагалі вимальовується оця лінія сюжетна? Бо вона у вас така трошечки не те, щоб незвична, вона дуже несподівана. У нас дуже мало жанрів в літературі. Те, що ми бачимо в радянські часи, те, що було, те, що
тобто у часи нашого повернення до Батьківщини, все це здебільшого у нас, як правильно сказати, соціально-побутова література. Художня, соціально-побутова. Тобто розповідають про тяжке життя, про історію, про депортацію, про проблеми і так далі, і так далі. Те, що ми бачимо щодня. Хочеться, звісно, щоб були і інші жанри, да? Наприклад, як там, фентезі, да? Те, що зараз модно, або хорор, наприклад, да? Або детективи, або якась пригодницька література. Бо я вважаю, що література в наш час, для того, щоб вона була цікавою, література, вона має розважати людей. Хотілося, щоб у нас там був свій Толкін, або свій Джордж Мартін, або своя Джоан Роулінг, або, наприклад, навіть Стівен Кінг, да, якщо ми кажемо. Дуже хотілося б читати такі твори, але я ще не бачив, тобто не зустрічав. І тому я подумав, якщо досі ніхто не писав, а чому б мені сісти і не написати? Я рекомендую, бо я читала. І мені дуже... Вам цікаво було, чесно? Мені було цікаво, так. Мені було цікаво, бо я не розуміла, як це взагалі закінчиться. А мені... Тобто була якась інтрига, так? Так, була інтрига. І я зміг зачепити? Очевидно, що так. А щодо самої мови, ви як читач, мені цікаво, щодо самої мови твору, да, наприклад, чи все це було зрозуміло, як воно, саме послідовність, да, ідей, сам стиль мови, літературного твору, як ви для себе, чи багато було незрозумілого? Мені, правда, було дуже цікаво, мова мені була зрозуміла, але, якщо ви пам'ятаєте, слова, які я не розуміла, чи чому ви їх там використали, я вас питала, власне. Так, було це, так. Да. Тому ніяких складнощів не було. Єдине, що я трошки розтягнула, бо я взагалі таку літературу не читаю. Бо, як на мене, там дуже багато людей померло. Це такий Зато трохи цікаво, спойлер. Якщо пробуджує якісь емоції, якщо пробуджує якусь реакцію, це вже значить, я вважаю, що письменник своєї мети досягнув. Він зміг розбудити, да? Він зміг зацікавити читача. Якщо це окей, то можна вважати, що літературний твір, він такий успішний. Має право на життя. У вас велика бібліотека електронна, я це знаю. Звідколи ви почали збирати кримськотатарські тексти? Чому, власне? Бо дуже цікаво. Все встигаєте почитати? Ні. Скільки у вас наразі текстів на кримськотатарській мові? Я мові? не знаю, я не рахував. Все, що окремо є книжки, окремо є художня література, окремо є словники, окремо є підручники, окремо є посібники якісь, окремо є статті з кримськотатарської мови і про кримськотатарську мову і літературу. Не знаю, така цікавість. У кожного є якесь своє хобі. Моє хобі – це мова і література. Мені б дуже хотілося, щоб в кримськотатарської молоді було таке хобі. Збирати кримськотатарські тексти, потім писати і бути подібним до якихось мирових письменників. Дивіться, це я коли почав писати, тобто, захотілося, да, щось написати, хочеться написати, якийсь художній твір, поділитися, побачити реакцію читачів, людей. А знання не вистачає. Тобто, слова, наприклад, слів ти знаєш багато, а зібрати їх в якийсь такий літературний текст, щоб він був саме літературний, а не публіцистичний, а не набором якихось там, я не знаю, фраз там, чи подій, чи явищ, чи описів, чи ще щось. Ні. Щоб зібрати це як літературний текст, щоб це стало літературним твором, потрібні деякі знання, потрібна практика. І для того, щоб отримати ці знання, найкращий метод – це читати літературу. Ти потроху починаєш збирати. Прочитав один твір, прочитав інший твір, прочитав третій твір, порівняв його з іншомовними творами, там, українськими, або англомовними, або тими ж російськомовними творами, їхньою літературою. Починаєш робити якийсь базовий аналіз. Да? Потім, наприклад, починаєш читати книжки з письменників саме про письменницьке ремесло, да? Як писати книжки, як писати художні твори.
І потроху втягуєшся і починаєш вже розуміти, да, як правильно тобто, зробити композицію, там, опис там, чогось, діалоги і так далі. І так далі. Тобто, і от з цього почалося моє колекціонування книжок, літератури і захоплення саме літературою і мовою. Ну і, власне, для тих, хто зараз думає, так, де почитати твори Мустафи Ахметова, де їх можна почитати? В мене на сторінці в Фейсбуці я якось викладав пару творів, було давно, але в відкритому доступі немає. Ну, кому цікаво, пишіть на Фейсбук, месенджер. Нема питань. Ви навчалися в Криму в одному з найкращих ліцеїв, яке знаходиться в селі Танкове, Бахчисарайського району. Мені якось завжди люди, які випускники, власне, цього навчального закладу, мені здавалися якимись, ну, взагалі іншими. В чому феномен? Це була школа-інтернат, тобто інтернатного типу. Коли діти там, зараз ну, в кожній країні є такі школи такого типу, коли там, ну, і у нас є, наприклад, спеціалізовані, да, якісь школи. Там, або з юридичним, або з ще якимось там фахом. Це була школа, називалася вона для обдарованих дітей. Діти туди, школярі, попадали, ну, тобто проходили тест, екзамени, і потім вже за результатами цього тесту, екзамену вже відбирали дітей для навчання. В чому феномен? Чим вони відрізнялися взагалі від інших? Чим відрізнялися? Мабуть, ми бачимо, що в більшості шкіл і до сих пір, в мене син вже закінчив школу, донька ще вчиться, ми бачимо, що радянські традиції, да, в наших школах, в українських школах, на жаль, ще залишаються. Тобто, коли дітей там називають там дебілами, або не поважають їх, або не відносяться до них як до особистостей. От в Танківській школі, в нашій школі, цього не було. Тобто в нас бачили в першу чергу як особистості. А по-друге, не ображали. Тобто говорили нам, що ми найкращі, як так зараз кажуть, мотивували. Що ми найкращі, що ми розумні, що ми вміємо і зможемо зробити. І по-третє, це саме контроль часу. Тобто не просто там у нас зранку до обіду у нас там заняття, а і після обіду до самого вечора, тобто розклад, коли там потрібно було робити домашнє завдання, там якісь спортивні, або культурні, або ще якісь дозвілля, да, щоб було. Тобто час контролювався. Тобто була щоб дисципліна. Не було дисципліна, да. І я думаю, що ну, це навчило нас самостійно, тобто розуміти, да, що таке навчання, що таке освіта і її важливість. Навчило в певному сенсі і працювати, займатися своїм саморозвитком. В принципі, це може зробити будь-який вчитель у будь-якій школі. Просто там була, можна сказати, що концентрація всього цього. Все ж таки, оця мотивація, яку вам давали викладачі в цій школі, вона зіграла свою роль. Так, звісно. Щодо того, де ви продовжували своє навчання? Після школи я поступив в університет Мармара в Стамбулі, в Туреччині, факультет журналістики. Закінчив і повернувся до Криму. Наскільки ви вважаєте, що їхати за кордон і здобувати там вищу освіту, воно розширює твій світогляд? Взагалі будь-яка поїздка за кордон, коли ви бачите іншу культуру, іншу країну, іншу архітектуру, інший побут людей, да, інші світогляди, да, те, як люди живуть, що думають, як вони живуть і так далі, це взагалі дуже корисний досвід. Ви бачите, тобто у вас є можливість побачити і порівняти своє життя, да, наприклад, як ви живете на вашій батьківщині,
у вашій країні, і з тим, як живуть люди за кордоном, в інших країнах. І коли ви порівнюєте, якщо вони живуть краще за вас, людина, я, наприклад, мені хотілося, щоб в Криму ми жили не гірше, ніж в Туреччині. Коли вже почав їздити там у Європу, був декілька разів у Штатах, інших країнах, і більш багатих заможних, і бідніших країнах, ви бачите і можете порівнювати і розуміти, в чому секрет їхнього успіху і їхнього гарного життя. Кожному хочеться, щоб він сам, його родина, його оточення, друзі, я не знаю, там родичі і так далі, його народ взагалом був заможний, багатий, освічений, розвинений і так далі. І коли ви це бачите за кордоном, починаєте вивчати, чому у них так склалося, як це вони змогли зробити, і ви вже з цим досвідом, з цими знаннями приїжджаєте і починаєте все робити у себе. Ви так само і зробили, власне, ви поїхали, здобули освіту і повернулись в Крим. Угу. Тоді ви були одним з перших, хто розпочав працювати, власне, на телеканалі АТР і Радіо Майдан. Це два майданчики, на яких дуже часто, якщо не весь час, звучала кримсько-татарська мова. Пам'ятаєте ви взагалі ці часи? Нас було, Тобто ми з колегами, з нашими друзями, однодумцями, я досі всім їм вдячний за те, що у мене була така можливість працювати разом з ними. Це були класні часи. От я вже не згадаю конкретно, в який рік це було, але коли хтось там зловив волну Радіо Майдан, це було таке щастя. Я пам'ятаю, всі сусіди. На початку всі слухали, нам дзвонили, нам писали. І тобто реакція від людей, вона надихала, дійсно надихала. Нам подобалось. Взагалі, телеканал АТР і Майдан, вони щось таке зробили з нашим народом. Ми ніби, знаєте, так раз... І щось на рівні... На той час це була революція, я так скажу. Це була революція у сфері медіа, у сфері комунікації, у сфері розвитку саме мови. Тобто це був дуже сильний поштовх. Але, на жаль, з окупацією все це... Коли ви розпочали працювати, ви кажете, що фідбек дуже важливий, вам там дзвонили, телефонували. Угу. Ви відчули взагалі, що тоді дуже зросла оця зацікавленість рідною мовою, почали все більше і більше говорити? Звісно. Люди почали розмовляти тією мовою, якою ми розмовляли в ефірі. Тобто це оця розмовна мова, побутова. Звісно, там ми не на самому елементарному рівні розмовляли, тобто, був певний рівень, але цей рівень, відповідно там, до правил, відповідно там, до правил мови, тобто ми дотримувалися, розмовляли між собою в ефірі, розмовляли з нашими слухачами, і це мало свій вплив, свій ефект на тому, що люди починали потроху цією мовою користуватися в побуті. Зараз же інший час, радіо ніхто не слухає, телевізор ніхто не дивиться. Зараз час Тік-Току, Інстаграму, Ютубу, Фейсбуку час вже минув. Тік-Ток, Інстаграм і Ютуб. Все. Тобто ці основні канали, це наразі, як я бачу, можу помилятися, але мені здається, що це основні канали комунікації, в першу чергу з молоддю і, мабуть, з середнім нашим поколінням. Тимчасова окупація вже 10 років, повномасштабна війна 2 роки. І кримські татари розкидані по всьому світу хто де. В Криму, на материковій частині України і за кордоном. Власне, нас всіх об'єднує наша ідентичність і любов до своєї батьківщини. Але для вас не секрет, що для кримсько-татарського народу, напевно, що як і для інших народів, має бути якась ідея. В 90-ті роки це була ідея повернення. Ми дуже були такі єдні, допомагали один одному.
А в попередні роки також єдність, оця все одно в кримськотатарській культурі і в нашій ментальності є оце, знаєте, бути завжди поруч один з одним. Але якщо говорити про сьогоднішній день, на вашу думку, чи є в нас така об'єднуюча ідея? Якщо є, то яка? Якщо ні, то якою має бути? Не знаю. Чесно, не знаю. Але воно потрібно? По-перше, так, потрібно розібратися. Тобто поставити питання, що це таке національна ідея, навіщо вона потрібна, що вона дасть. Чи правильно ми розуміємо саме поняття, національна ідея? Хто є, тому що кожен розуміє по-своєму. Дивіться, ми, кримські татари, такий же народ, як і інші народи, як і інші етноси. Українці, європейці, я не знаю, американці. Ні, американці – це інша справа. Або європейський, український народ, або інші європейські народи. У багатьох цих народів є своя держава. І вони в межах цієї держави, вони розвиваються, якісь там стратегічні плани, щось придумують, втілюють, роблять, живуть. Живуть так, щоб не загубитися. Щоб їхня держава продовжувала існувати, щоб вона функціонувала. Щоб там був ріст популяції, населення. Щоб був рост, наприклад, рівню освіти, рівню інтелектуальному взагалі, фінансового забезпечення і так далі. Тобто всі ці аспекти, фактори в рамках існування держави. Ми такі ж, як і інші. У нас є свої проблеми, як і у інших народів. У нас є свої переваги, у нас є свої мінуси, плюси. Чи існує у інших народів подібна національна ідея? В українців, мені здається, зараз так. Що це за ідея? Ідея Я не знаю. Українізація тотальна. Це може бути національна ідея? Я не знаю. От, наприклад, для всіх українців. Українці дуже різні. Так. Українці як етнічна спільнота – одне, і українці як політична нація – це інше. Розумієте? Ви праві в тому, що ми не можемо себе порівнювати з народами, в яких є своя державність. В нас її немає. Вона була. Зараз її Окей, немає. давайте нехай буде так. Тобто я хочу сказати, що є народи, у яких немає державності, там є автономії якісь, є ще щось. Є які народи, вони є національними спільнотами в інших країнах. Які в них національні ідеї? Чи існує взагалі у них національні ідеї? Я не знаю, я не вивчав це питання, нічого не можу сказати. Коли ми говоримо про національні ідеї кримських татар, кримськотатарського народу, що це може бути? Кажуть, автономія, тобто національне, територіальне, державне або якесь напівдержавне утворення, щоб ми могли, яке є нашим історичним правом, і щоб ми могли там, як народ, розвиватися, функціонувати і так далі, і так далі. Може бути і так, а може і ні, я не знаю. Я цим питанням не займався, не цікавився, я нічого не можу сказати. Мені цікава література і мова, ми цим займаємося. А національна ідея – це більше, я не знаю, це таке трошки вище, ніж тим, чим ми займаємося. Для цього потрібен якийсь, я не знаю, певний тип мислення, певний тип розуміння, або там певний тип освіти, або просто бути розумним. Коли наприкінці 80-х років, коли кримські татари все ж таки вибороли право повернутися на рідну землю, там в Узбекистані були такі настрої, що всі їдуть в Крим, повертаються і, власне, ще з собою беруть своїх родичів. І потім в Криму живуть всі 3 сім'ї в одному будинку. Сплять на підлозі, будь-де, але на своїй рідній землі. От для мене це в якомусь розумінні є національна ідея. Коли люди об'єднуються навколо чогось одного. Це може бути мова, я не знаю, як ви сказали, автономія. Мова, я не знаю, але чесно. Але це всі, розумієте? Тобто, мені так знову ж таки треба здається. зрозуміти визначення слова національна ідея. Що це таке? Я ж не знаю. Кожен розуміє по-своєму. Що таке національна ідея? Сказати, що розвиток мови – це щоб всі говорили рідною мовою, може бути національна ідея? Може бути. Щоб всі повернулися з діаспор, зі всього світу після деокупації до Криму, може бути національна ідея? Може бути.
Ну, національна ідея, вона ідея, тобто до неї треба йти. Це не значить, що ось все стало і все. Для мене зараз важливо саме такими прикладними речами займатися стосовно мови. Тобто є у нас проблема 1, 2, 3, 4. Як її можна вирішити? Отак, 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 отак. З ким це можна зробити? От з цим, оцим. Що для цього потрібно? 1, 2, 3, 4 потрібно. Все. Ну, тобто, більш такі прикладні, практичні речі. Кримські татари, які живуть в умовах окупації, кримські татари, які живуть на материковій частині в умовах війни, і тих, хто поїхав за кордон, ми живемо дуже в різних контекстах. І не знаю, мені здається, що в Європі або там в Америці і в Україні, і в будь-яких інших країнах, коли є домінуюча якась більшість, вона трохи розмиває. Тільки тоді, коли людина відстоює свідомо свою ідентичність, тобто говорить вдома зі своїми родичами і так далі кримськотатарською мовою, говорить зі своїми дітьми, так, підтримує постійний зв'язок з Кримом, дивиться все про кримських татар, приймає участь в усіх питаннях, да? Або рефлексує на всі питання стосовно кримських татар, тільки тоді, при таких умовах, людина не розмивається там, десь за кордоном. І, власне, національна ідея – це те, що може умовно якусь людину в Канаді, в Києві, в Ахмеджиті і в Стамбулі поєднувати. Зараз дискусій насправді так багато. Хтось говорить, що кримськотатарська національна територіальна автономія зараз не на часі, хтось говорить, що мова зараз не на часі, хтось каже, що кримськотатарський гумор не на часі. Ми така ж спільнота, як і інші, такий ж народ, як і інші. У нас, я ж кажу, у нас є свої слабкі сторони, у нас є свої сильні сторони, у нас є внутрішні якісь дискусії, у нас є там розділ політичний може бути, якісь соціальні може бути, якісь ідеологічні розбіжності можуть бути. Це нормально. Це буде, хоче людина цього чи не хоче. Тобто це нормальний природний процес. Але, як ви кажете, там має бути якась об'єднуюча ідея, надідея, да, яка б об'єднувала всіх. Ну окей, я думаю, що саме те, що ми з Криму, те, що ми любимо Крим, хочемо повернутися додому, ну наразі це те, що нас всіх об'єднує. А як ми там будемо жити, це вже окреме питання. Тобто, чи будемо сваритися між собою, чи будемо там дружити, з ким дружити, як дружити, що робити, з ким працювати, з ким розмовляти, з ким не розмовляти і так далі, і так далі. В які об'єднання вступати, з ким об'єднуватись, з ким роз'єднуватись. Ну, це вже такі питання більш, не знаю, другого, третього рівня. Це нормальні природні процеси, які будуть, які є, які треба сприймати належно, тобто, що вони будуть. І ще одне питання, яке зараз скажімо так, в публічному просторі багато і часто лунає, це ми кримські татари чи ми Кремля? Ваша думка дуже цікава з цього приводу. Ні те, ні інше. Я взагалі за третю думку. Яку? Крим. Просто назва Крим. Без Крим? Да. Можете Крим пояснити, Мілети, да? чому? Крим Мілети. Ну, Крим досить логічно, тобто лягає саме відповідно до правил там, мови, да, можна сказати. Чому б ні? Бо є, наприклад, Өзбек Мілети. Тобто Узбекистан – Өзбеклер. Туркменістан – Туркменлер. Кыргызстан – Кыргызлар, Кыргыз. Казахстан – Казах. Türkiye – Türk. Гагауз – Гагауз. Тобто у всіх назва їхньої країни, вона походить від назви самого народу. Тоді Кримлар. Крим. Крим Мілети, є Кримлар, якщо ми кажемо в множині. І ну, це для мене є природнім. Кремль, воно з точки зору мови, ну, не дуже правильно. Тобто Кремль це як, якщо перекладати, Кремль перекладається як кримський або з Криму. Коли ми кажемо Кремль, слово Кремль, це прикметник. Частина мови, прикметник. Воно перекладається або як кримський, або як з Криму, той, хто походить. Наприклад, у давніх вчених там з Криму, які походили, там були прізвища. Кефєвій, наприклад, або Бахчисарайло,
або ще там щось таке було, я зараз не І пам'ятаю. Кремле просто було. І Кремле просто було. Тобто той, хто походить з Криму. Це не може бути назвою народу. Я так вважаю. Чому не кримські татари? Там багато зараз йде дискусій, суперечок. Мені не подобається. Я вважаю це неправильною назвою. Яку нам просто так приліпили, ви татари сказали і все. А те, що ми кримські, чи там херсонські, чи якісь ще, чи чорноморські, чи якісь щось татари, це вже другорядне питання. Головне, що ви татари. От там є татари в Казані, і тут є татари в Криму. Ви один народ. Так кажуть. До цього хочуть привести. Мені здається, азербайджанці були кавказькими татарами. Щось таке було, так. Я точно не пам'ятаю, так. Окей, деякі кажуть, що кримські татари, ми так записані в усіх історичних документах. От я нещодавно читав в Фейсбуці статтю одного нашого лінгвіста. Він приводив приклад з газети «Тарджиман» Гаспрінського. Там ніде не зустрічається слово татари кримські. Кажуть Крим, Кремли і так далі. Немає. Була дискусія нещодавно, також на Crimean Tatars Club була дискусія між двома нашими громадськими діячами. Вони теж дуже там багато сперечалися, чи Кремле, чи кримські татари. Це дискусія, вона не закінчиться ніколи. Вона буде завжди. У кожного є своя думка. Зараз офіційно ми називаємося кримськими татарами. Окей, називаємося, йдемо далі. Давайте дивитися на те, який результат принесе вирішення того чи цього питання. Або дискусія. От є дискусія, да? Який від неї користь, або який від неї вплив, або який дає результат. Якщо ніякого результату не дає, навіщо цим зараз займатися? Якщо тільки поглибшує, наприклад, наразі, як то кажуть, цю суперечку, навіщо зараз це обговорювати? Я не бачу, не вважаю це важливим наразі. Є питання, над якими зараз потрібно думати і вже розробляти якісь рішення, щоб були результати. Щоб коли, допустимо, після деокупації, щоб ми не витрачали час на те, щоб подумати, щось придумати і почати реалізовувати. Ні, зараз потрібно деякі речі, потрібно зараз думати, які стосуються саме деокупації, там якісь юридичні, адміністративні, там законодавчі, ще якісь питання, які відповідні органи зараз цим займаються. Вони думають, вони щось пропонують, є якісь рішення, які дадуть результати. Головне – результат. Ваше місце сили в Криму. Яке місце ви назвете? Місце сили в Криму? Так. Все. Весь півострів. Починаючи, як ви заїжджаєте в Крим з цієї, як його називають, Арман-базар, Єрмені-базар Ділер, тобто армянський, сучасний. Починаючи, там кордон проїхали, КПП, колись було до окупації. Проїхали, все, починається Крим, і будь-яка точка встали, оце моя точка сили. Доїхали там до Ялти або до Судака, встали, це моя точка сили. Зайшли там на Чатрдах, встали, моя точка сили. Все. О, так у вас багато. Я ж кажу. Де сил набирати. Весь Крим. Це супер. Коли вже заїжджаєш в Крим, заїжджали колись 10 років тому, воно по-іншому відчувається, що ти вже вдома. В будь-якій частині Криму ти вдома.